Сьогодні хочемо нагадати, що Міжнародний день сиріт. І ми запросили до нас Миколу Кулеба. Доброго ранку. Це директор компанії iDemocracy з питань захисту прав людини. Правильно все я сказав? Да, громадської організації. Громадської організації, ось так. І будемо сьогодні піднімати дуже важливу тему, а саме про сиріт. Микола, хотів би вперше запитати, яке місце Україна займає серед країн Європи з питань щодо сиріт? Ну, в залежності, як ми будемо порівнювати щодо того, скільки сиріт, чи щодо того, як Україна піклується про сиріт. Тому що це проблема в усьому світі. Звісно, є країни, де діти-сироти під належною опікою держави. Але знаєте, я сьогодні навіть їхав і згадував в одному старому фільмі, радянському, де говорилося, що щоб ти жив на одну заробітну плату, да? Оце як прокляття, да? То насправді для багатьох країн це як прокляття звучить, щоб ти був під державною опікою. Тому що всі країни, які дбають про сиріт, намагаються влаштувати дитину-сироту в сім'ю. Тому що єдина форма, яка дає дитині належне піклування, де вона відчувала любов і турботу про себе, і тут ключова є любов – це сім'я. І от якраз усиновлення – це та форма сімейного влаштування, яка дає можливість дитині позбутися статусу сироти. От коли дитина-сирота усиновлюється, в судовому порядку це відбувається, вона в цей час перестає бути сиротою. Вона з усіх баз даних, як сирота, видаляється. Тому це дуже важливо, але найважливіше – це щоб дитина відчувала, що її люблять. Що не просто, от знаєте, є у нас різні форми опіки для сиріт. Давайте почнемо, мабуть, з цифр, що майже 70 тисяч дітей в Україні має статус дитини-сироти або позбавленої батьківського піклування. Дитина-сирота – це там, де батьки померли або загинули. Тобто їх немає фізично, біологічних батьків. І отут якраз близько 30% дітей – це ті, які набули статус внаслідок загибелі або смерті батьків. А інші майже 70% – це ті діти, батьки яких були позбавлені батьківських прав. Тобто, а що може стати причиною для того, щоб батьків позбавили, або, можливо, просто вони там відмовились від дитини? Ну, є ж навіть і такі страшні випадки. Ну, відмовляються від дитини в пологовому будинку, і закон дає це право. До речі, вже багато років точаться дискусії, чи давати це право батькам. Тому що незалежно від того, в якому стані дитина, бо якщо дитина з інвалідністю народилася, батькам дається право таке відмовитися від дитини. В багатьох країнах такої можливості немає. Але от Україна ще з радянських часів таке право залишилося. Я б сказав, без спартанських часів би ще. Ну так, але все одно дитина не перестає бути дитиною цих батьків. Вони її народили, але держава надала таку можливість цим батькам. Тому це невеличка частина, а найбільша частина – це де позбавлення батьківських прав, де батьки не справилися зі своїми батьківськими обов'язками і усунулися від виховання дітей, не захотіли цим займатися, або це роблять дуже недбало, і з-за цього страждає дитина. І отут ми ще поговоримо про державну політику щодо таких сімей, тому що тут питання якраз не в тому, щоб держава набудувала, так як це є в Україні, купу інтернатних закладів, а їх майже 700 сьогодні в Україні, і широко відкрила двері і сказала, да відмовляйтеся, або ну ми заберемо вас дитину і помістимо її в інтернат, і вона буде щасливою. Ні. Це питання... Я думаю, що дитина навряд чи буде щасливішою в інтернеті, там, де вона живе серед людей, ну, тобто дітей, які в цілому як є конкурентами якимось, можливо, між собою. Ну, я вважаю. Питання так. Не в конкуренції навіть, тому що оце те, що має Україна і весь світ усвідомити, те, що правозахисні організації постійно намагаються донести, що немає гарних інтернатів. Взагалі саме поняття інтернат, воно не є добрим для дитини, якщо дитина там роками живе. Тому що природньо для дитини бути в сім'ї. І отут якраз питають, а якщо її немає, або батьки не справляються зі своїми обов'язками. Отут якраз мають
бути люди, і вони є в Україні, от серед цих 70 тисяч, 65 тисяч дітей, які в сімейних формах виховання. Це опіка, піклування, бабусі, дідусі, дядько, тітка, майже 50 тисяч. І 15 тисяч – це прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу. От українці якраз – це нація, яка насправді дбає про дітей, піклується про дітей. Тобто ми найбільше беремо до себе, приймаємо дітей, тобто під опіку, і виховуємо з дитячих будинків? Ми не можемо сказати, що найбільше, тому що є країни, де практично немає дітей в інтернатних закладах, тому що всі діти в сім'ях, і сьогодні Україна також може стати такою країною, якщо дійсно ми будемо бачити програми, які говорять про сиріт, про сімейні форми виховання, закликають людей приймати сиріт, і держава дбає про такі сім'ї, не про інтернати сьогодні, як на рівні 12 мільярдів гривень фінансування, а саме про сім'ї. І держава надає допомогу, але не в порівняти навіть ту допомогу, яка надається на підтримку сімей, які прийняли сироту, і на підтримку інтернатних закладів. Отут нам треба змістити політику з напрямку підтримки інтернатних закладів і укріплення їх в напрямку саме підтримки сімей і супроводу таких сімей, які прийняли дитину-сироту на виховання. Розкажу вам одну історію, пов'язану саме із зі мною. Ми дуже часто з друзями скидаємося якимись своїми фінансами, скупляємо печиво, те, що потрібно інтернатам, і завозимо, робимо це як сюрприз, тобто нікого ми не попереджуємо, що ми приїдемо, ми просто приїжджаємо і в якийсь вибираємо інтернат, який є поблизу або там навіть подальше, можливо, колись будемо їхати. І одного разу ми заїхали в Рівненську область, якщо не помиляюсь, село Межиричі, там був такий інтернат. Ми завезли печиво, різні продукти харчування, гігієни і тому подібне. І нам сказали, що ми могли б запитати, що нам потрібно, це нам не потрібно. І нам так стало прикро, як будь-то просто нам вдарили по обличчю, тому що ми хотіли зробити добро, а нам сказали, нам це не потрібно. Я думаю, що діти були б щасливі. Як ви сприймаєте цю інформацію, як ви скажете свою точку зору на такі випадки? Дивіться, це реакція переважної більшості людей, що я вважаю, що в інтернатах сироти, і їм потрібні цукерки, печиво, і там під ялинку на Новий рік, або там на якісь свята релігійні. Насправді це не так. В інтернатах сьогодні, от уявіть собі, що в інтернатах більше 90 тисяч дітей, з яких живе 45 тисяч, живуть. От з цих 45 тисяч, які проживають, до речі, та реформа, яка з 17-го року була запущена, інтернатних закладів, призвела до значного зменшення дітей, які живуть цілодобово і повертаються додому або на вихідні, або на канікули. І з цих 45 тисяч, 5 тисяч – це сироти, яких немає сім'ї, а 40 тисяч – діти, які мають батьків. От коли ви приходите до інтернату і ви бачите там діти, знайте, що тільки 10% цих дітей є сиротами. Всі інші мають батьків. А що вони там роблять? От питання. А оце питання до держави, що вони там роблять. Тому що допоки будуть інтернати, там будуть діти, бо в цьому зацікавлені працівники інтернатів, бо вони там працюють. В цьому зацікавлені ті, хто може заробляти на інтернатних закладах. І переважна більшість цих дітей не мають інвалідності, тому що хтось каже, так правильно, вони ж мають інвалідність. Навіть якщо дитина має інвалідність, можна в школі дати можливість такій дитині навчатися. Для цього є інклюзивна освіта. Для цього потрібно більшість дітей, які в інтернатних закладах, це за неспроможності сім'ї. В сім'ї просто немає достатньо коштів, щоб нагодувати дитину, вдягнути дитину. І тим більше, якщо є інтернат десь, та віддавайте дитину до інтернату, їй кажуть. І віддають в інтернат, тому що там нагодують і вдягнуть. А ця дитина могла б жити разом з іншими дітьми вдома, ходити до школи, спілкуватися в соціумі. А так вона позбавлена такого спілкування, вона живе в інтернатному закладі. А нелогічніше, щоб було б тоді назначити людей, які перевіряли би, або там, наприклад, давали їм там фінанси, вони керували фінансами на виховання дитини. Я просто розумію, що деякі сім'ї можуть бути не сильно благополучні і розуміти, що якісь надходження фінансові на дитину можуть використати в своїх цілях для того, щоб покращити своє здоров'я, грубо кажучи. Ось, можливо, було б простіше профінансувати людей, які будуть спостерігати за цим,
ніж для інтернат. Якщо виховатися в соціумі, людина все ж таки буде бачити, як вона не хоче жити, і будувати своє майбутнє вже в подальшому. Ну, дивіться, ваша логіка 100% правильна. От, ну, дійсно, і я задавався постійно цим питанням, тому що починавши з 90-х років, коли працював з безпритульними дітьми, які тікали з інтернатних закладів, і вже останні 5 років намагався втілити цю ідею, про яку ви говорите. І був розробником стратегії реформи інтернатних закладів. Але, ну, на жаль, сьогодні так стається, що у владі є такі совкові люди, які вважають, що все, що держава має зробити, це дати можливість дитині або батькам вільно влаштувати дитину до інтернату. Оце основна ідея сьогодні, яка в кабінетах влади, що не потрібно закривати інтернати, не потрібно створювати умови, або навіть якщо потрібно, то хай хтось їх створює. Да? А ми збережемо оцю радянську інтернатну систему, так як вважалося, що у нас найкраща медицина, у нас найкраща освіта, от у нас найкраще піклування про дітей, бо якщо сім'я не справляється, віддайте її до інтернату, і там же їй все зроблять. Оце, по суті, цей совок сьогодні він продовжує жити. І коли ти кажеш, дивіться, а навіщо 12 мільярдів гривень витрачати на будівлі, на технічний персонал, на опалення, і тільки 10-15% цих грошей іде на дитину взагалі. Якщо ми могли б підтримати сім'ю, яка живе ну, в бідності, неблагополуччі, яка не справляється своїми обов'язками, давайте навчимо її, давайте соціального працівника дамо, який кожного дня буде приходити і перевіряти там умови, і допомагати цій сім'ї. Давайте транспортом підтримуємо цю дитину, якщо треба там їхати до школи, а дитина має там проблеми опорно-рухового апарату. Давайте інклюзивний клас відкриємо для цих дітей і так далі. Але ні. Давайте далі продовжувати підтримувати інтернатну систему. Це позиція сьогоднішня, на жаль, влади. Я з нею ніколи не погоджувався і не буду погоджуватись. Я розумію, що нам треба якийсь період, щоб вирости з цього совка, але так виходить, що навіть ті люди, які більш-менш молоді і приходять до влади сьогодні, вони воліють до того, що, ну, ви знаєте, це складно. Ну, дивіться, найняти соціального працівника, виділити під це кошти, нагодувати ту дитину в сім'ї, а не в інтернаті. Далі, батькам допомогти стосовно їх батьківської компетентності. І хай краще дитина буде в інтернаті. Але хочу зазначити, що от 40 тисяч дітей, які мають батьків в інтернатах, живуть, а 500 000 дітей, які в неблагополуччі, живуть в себе вдома. І той би соціальний працівник, якого наймає держава, піклувався б не тільки про тих дітей, щоб, які повернулися з інтернатів, а про тих, які не живуть в інтернаті. Але їм нема чого їсти зранку, їм нема в чого вдягнутися відповідно до сезону і так далі. Тобто вони потерпають сьогодні, і в місцевих органах нема достатньої кількості працівників навчених, які подбали про цих дітей. Тому в цей день, Міжнародний день сиріт, ми маємо говорити і про соціальних так званих сиріт, які, маючи батьків, не відчувають, що їх люблять, що ці батьки піклуються про них. І їм потрібна особлива підтримка держави і тим, хто в інтернатних закладах. І цим дітям. У мене ще виникає якесь логічне, мабуть, запитання або логічна пропозиція. Можливо, було б зробити якісь будинки сімейного типу, там, де було б 20, там 15 дітей. Ось, можливо, навіть і вже є такі будинки, там, де просто є діти, є якась сім'я, ось, тобто ці самі соціальні працівники, які виховують цих дітей, і вони мають собі щасливе майбутнє, тобто за ними піклуються, їх люблять, доглядають за ними, і держава могла б робити якусь певну підтримку. Це є вже. Дитячі будинки сімейного типу сьогодні є, до 10 дітей там проживають, і це сім'я, це не соціальні працівники, сім'я, яка прийняла на виховання від 5 до 10 дітей. Тому це є в Україні, тисячі дітей проживають саме в таких сімейних формах, держава є, будує будинки, є громадські організації, церкви, які також
такі будиночки надають дітям. Я буквально недавно з керівником громадської організації, яка релігійна організація, яка збудувала більше 100 вже дитячих будинків сімейного типу по всій Україні. Тобто уявіть, якщо 1100 їх там є взагалі, то більше 100 тільки одна організація збудувала. Тобто це, ну, досить велика кількість. І є програма державна також. Але, знаєте, ну, краще, коли ми подбаємо, перше, збережемо сім'ю, біологічну сім'ю, не допустимо посиротіння дитини. Це номер один. Друге, коли вже дитина посиротіла, це знайдемо близьких, рідних і підтримаємо їх. І допоможемо їм всім, чим необхідно, тобто, щоб дитина буде любов, да, залишилась своє, в оточенні близькому, рідних. А далі вже інші форми виховання, і тут потрібна обов'язково підтримка додаткова. Сьогодні держава виділяє там 2,5 прожиткових мінімуму на таку дитину в сім'ї, плюс, якщо це прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу, 30% – це оплата батькам. Це невеликі гроші. Хтось каже, ой, вони беруть дітей, тому що гроші держава дає. Ні, це обов'язок держави – піклуватися про сироту, бо вона не втрачає свій статус, але знаходиться в цій сім'ї. Але я вважаю, держава ще більше мала б попіклуватися про цих дітей. Я от важко підібрати слова, тому що досить, я поки що в шоці. Скажіть, будь ласка, а як можна уникнути цього всього? Тобто, щоб менше було якихось неблагополучних сімей, чи відмовлялися і все ж таки там рідні підтримували. Можливо, просто треба, щоб рідні підтримували саме цю сім'ю, яка є неблагополучною, якось впливали. Я розумію, що деякі люди йдуть, наприклад, алкогольною, там вже, типу, є якісь певні свої вподобання. Що можна зробити, щоб цього не було? Відповідь лежить на поверхні. Сім'я не стає неблагополучною раптово, в одну секунду. Да, тобто ці ж діти якось росли в школі, якось виховувались, потім стали дорослими, потім побралися, почали жити разом. От прийшло неблагополуччя, да, або вони побралися вже в цьому неблагополуччі і народила дитину. І чому я казав про соціальних працівників за місцем проживання таких дітей? Тому що треба виявляти на початках це неблагополуччя. От коли та мама там розлучилася з чоловіком, чоловік пішов, вона залишилась з дітьми, втратила роботу, почала пиячити, або чоловік почав пиячити, там, або наркотична залежність. Воно не виявляється в секунду. Тобто до цього люди йдуть. І це видно, сусіди бачать це. Але люди досить часто не знають, до кого навіть звернутися. Тому що, ну, нема соціального працівника, вони не бачать. Або дитина в школу приходить, бачить, що вона занедбана, що їсти нема чого. Тобто це все на поверхні. І от суть державної політики має бути в тому, щоб вчасно виявити це неблагополуччя і надати необхідну підтримку. Підтримка може бути різна. Можливо, люди, сьогодні багато людей, які мають вади психічного здоров'я, їм потрібно лікування або підтримка відповідна, спеціаліст має бути, або у дитини є вади відповідні. Тобто вся система має дбати про те, щоб на початках це виявляти і надавати відповідну підтримку. А це спроможність держави. Це спроможність держави не тільки фінансово. Розумієте, просто ми все звикли зводити до фінансів. От у нас грошей недостатньо, ми бідна держава, ми не бідна держава. Ми вон велике будівництво маємо сьогодні і вкладаємо мільярди в дороги. А чому не почати вкладати в ресурс? Тому що наш ресурс, наш потенціал – це не дороги, це не атомна енергетика і не енергетика взагалі. Люди. Це люди. І Конституція про це говорить, всі закони про це говорять. Давайте покажемо своє дбання про людей, найвищу цінність – саме в тому, що хоча б почнемо нормально піклуватися про дітей. Хоча б діти відчують це. Розумієте, от мірило в тому є, коли ти запитаєш дитину в самому глухому селі, чи відчуває вона, що про неї дбають, вона скаже, да, я прийшов і зранку мене погодували, припустимо, да, там вдома, тому що мене підтримують, там в школі, є гуртки, спортом я займаюся. Це доступно для мене. Їжджу там на змагання, або я малюю, або я танцюю. Для більшості дітей це недоступно сьогодні. Тобто мають або батьки платити, а якщо в них немає, все, дитина, вона позбавлена цієї можливості. От рівень держави саме по цьому визначається. Як держава піклується про дитину, саму незахищену сьогодні. От
І для мене ми будемо спроможні, і щось буде змінюватися, коли ми побачимо оці зміни, що маленька дитина, от новонароджена дитина, і це не про пакунок малюка. Це взагалі про інше, тому що оця мама з пакунком малюка може прийти додому, поставити на занедбаний стіл, дитині нема де спати взагалі, але в неї пакунок малюка є. Що далі? Пакунок закінчився. Що після цього? А годувати нема чим дитину, а пакунку вже немає. Розумієте? Це продумана, послідовна політика по відношенню до дітей, щоб ці діти зростали в нормальному, благополучному, безпечному середовищі. Щоб ми зрощували цих дітей, а не нам було байдуже на цих дітей і на цих батьків, які неспроможні. От в цьому має бути суть політики. І коли ми говоримо, як нам зменшити кількість сиріт, або як, щоб діти не жили в інтернатах, от саме в цьому є. Не в тому, що давайте щось з ними зробимо. Потрібно їх всиновлювати, приймати в сім'ї. Але давайте не допустимо посиротіння. Тому, і знаєте, маючи таку нагоду, от до цього дня, маючи спілкування тут на вашій програмі, я б хотів, оскільки от ви правда тут, так, говорити про правду. І наступної неділі, 14 листопада, Україна в 11 буде святкувати Національний день молитви за сиріт. Це день молитви за сиріт. Оскільки переважна більшість українців вважає себе приналежними до християнства, є християнами різних конфесій. І цей день було запроваджено Альянсом «Україна без сиріт». Я також є членом цього альянсу і з самого початку був одним з організаторів цього руху. Це рух сьогодні в Україні. Бо ми мріємо, щоб в Україні не було сиріт. Не через те, що от там хтось їх не сприймає саме. Да? Щоб діти жили собі, ви знаєте, в комфорті. Да, сироти є в усіх країнах за статусом, тому що батьки, на жаль, продовжують гинути. Але чи є ці діти, які не відчувають любові? Це не за статусом. Це за тому, що якщо дитина сирота, навіть маючи статус сироти, має батьків, опікунів, які її люблять, і вона це відчуває, вона перестає бути по суті сиротою. Бо вона відчуває, що ось мої батьки, які мене люблять, які прийняли мене. Так от я за Україну, де жодна дитина, чи має вона батьків, чи не має, не буде відчувати сирітство всередині себе. Тому я прошу в неділю відвідати церкву, незалежно від конфесії, і помолитися за дітей-сиріт. Але це перший крок – подумати, що б я міг зробити про дітей-сиріт. От вам прийшла ідея з друзями відвести там печиво там, чи цукерки. Це як початок роздумів. Але враховуючи те, що сказано було сьогодні в програмі, можливо, я можу зробити більше. Можливо, я можу підтримати сім'ю, яка живе поруч, яка прийняла сироту, і цій сироті потрібне лікування. А в них грошей нема на реабілітацію, на лікування. Можливо, я чим ще можу допомогти. Тому що, хочу нагадати, 70 тисяч дітей-сиріт сьогодні живе в Україні, з яких 65 вже мають опікунів і прийомних батьків, 5 тисяч знаходяться в інтернатах і потребують бути сім'єю. А можливо, саме ви колись подумаєте і скажете, можливо, я міг би прийняти дитину-сироту до себе додому і подбати про неї. Тоді логічне запитання. Що потрібно знати для тих людей, які хочуть всиновити дитину? Як підготувати себе, можливо, психологічно? І як правильно звернутися, куди піти? Можливо, є якісь центри, де звертаються, і тоді вже вони допомагають. Дуже просто. Берете планшет, комп'ютер, телефон, хочу усиновити дитину. І починаєте цікавитися, що потрібно, які документи потрібно зібрати, що потрібно знати. Потім звертаєтесь до служби у справах дітей за місцем проживання, вам там мають допомогти. І якщо хтось там не хоче, не знає і так далі, Міністерство соціальної політики вам в допомогу, але в інтернеті є купа і порад, і вам розкажуть все, що потрібно зробити. Далі збираєте документи, але саме тут головне – не переоцініть, недооцініть свої можливості, тому що хтось каже, ні, я ніколи не зможу, я вважаю, що це не для мене. І помиляються, тому що насправді це не важко. Якщо ви любите дітей, якщо у вас є ваші діти, у вас є досвід виховання,
Це можна зробити, вам треба просто пройти навчання. Сьогодні в регіонах запроваджені програми навчання прям? Усиновлювачів, да, програми. Ви можете навчитися основним навичкам дбання про дитину-сироту, тому що там розкажуть, які умови мають бути, яким критеріям ви маєте відповідати, як над собою попрацювати, чи спроможні ви, чи не спроможні. Тобто вас проконсультують і навчать, і ви зможете в собі розібратися, наскільки ви готові до свідомого прийняття, от саме свідомого, не просто емоційного прийняття. Тому що є такі, хто, от в моїй практиці багато людей було, коли приходять і кажуть, мені їх жалко. От я хочу прийняти, бо жалко. Це не є мотивацією правильною. Мотивація правильна – це не із жалості. Мені здається. Я готовий, я хочу, я можу зробити цю дитину щасливою, і я буду також щасливим, що я допомагаю комусь. Не те, що я хочу, щоб мені хтось дякував прямо аж до смерті за те, що я такий добрий і когось зробив щасливим. Ні. Я просто хочу подбати так, щоб дитина зростала щасливою, прокидалася, засинала з відчуттям щастя. І я від того буду щасливий, що я буду бачити, що ця дитина зростає щасливою. І я можу про когось подбати, окрім як про себе або там про близьких, і ще можу я і це зробити. От сьогодні тисячі дітей саме живуть в таких умовах, дітей-сиріт, коли відчувають, що про них дбають і їх люблять. Тому... Але є й певні трагедії, коли дитина влаштована в сім'ю. Їх небагато сьогодні, але вони є, і дитина не відчуває любові, і батьки самі стикаються з тим, що вони відчувають, що вони поспішили. Вони не були готові, і є відмови від усиновлення. Їх декілька десятків на рік – це невеликі такі цифри, але все ж одно, це є травма для дитини, тому краще розібратися в собі, своїй готовності і належним чином підготуватися для того, щоб прийняти. Це дуже прекрасно, і я знаю дуже багато сімей, які прийняли дітей на виховання. Ви знаєте, ти дивишся на це чудо, коли... Це не твоя дитина, якби ти її не народив, але вона стає твоєю. Вона починає бути схожа на тебе. Я скільки бачу, вчора мені одна жінка, яка всиновила дитину більше 10 років тому, хвору дитину. Уявіть, дитина була з ВІЛ-інфекцією. Угу. І ця жінка маленьку цю дитину всиновила з пологового будинку, не з пологового, вибачте, з будинку дитини, і вона сказала, я все зроблю, я вірю, що в цієї дитини, вона віруюча, чи жінка православна, я вірю, що в неї не буде ВІЛ-інфекції. Я не вірю в неї. Я кажу, слухайте, це встановлений діагноз, вибачте, але в лікарів встановили, і важко було в це повірити. Вона, лікар сама, за фахом, сказала, я знаю, як зробити цю дитину щасливою, я буду дбати, я буду піднімати імунітет, я вірю, що я справлюсь з цим. Ви не можете повірити, в дитини немає ВІЛ-інфекції. Вона перевіряла неодноразово, немає. Я вірю в чудеса усиновлення. Я вірю в те, що через прийняття дитини як рідної можуть відбуватися, і ви можете багато свідоцтв почути, як дитина просто, коли був діагноз, немає діагноза, втрачає якесь захворювання. І це чудо, дійсно, яке робить, вірю, Господь, коли людина свідомо приймає цю дитину і любить її. Любов може перемогти все, що завгодно. Ось так, друзі, така хороша порада, те, що любов перемагає будь-що. З нами був Микола Кулеба. Дякуємо вам за те, що ви нам дали настільки багато порад. А ми дякуємо вам за те, що ви переглянули це відео. Не забуваємо поставити ось такий жирний лайк, написати якийсь коментар для того, щоб наше відео піднімалося в рейтингах. І якщо воно вам максимально сильно сподобалося, не забудьте перекинути це відео своїм друзям для того, щоб вони також побачили і дізналися багато корисної інформації.